Суцільний лід. Цієї ночі автошляхи у багатьох регіонах перетворилися на ковзанки. Ожеледиця спричинила десятки аварій. В деяких містах тролейбуси та автобуси не змогли вчасно виїхати на лінію. Комунальники і рятувальники працюють у цілодобовому режимі. Докладніше про ситуацію в областях наші кореспонденти. Усі автошляхи Івано-Франківської області неначе суцільний каток. Машини зупинялися просто посеред дороги. Йшло тепле повітря, туман перетворився в дощ, а земля була мінусова, і миттєво дощ перетворювався на дорозі в вожовець. В цьому була найбільша проблема. Страждають від сльозоти і пішоходи. Через ожеледицю у франківських травмпунктах справжній аншлаг. Черги із самого ранку. Майже усіх пацієнтів переломи. Ось до 12 години від 8 звернулося 33 чоловіки. Які травми? Травми переважно люди старшого віку, які йдуть до церкви, падають. То промінь в типовому місці, перелом променя в такому місці. Суцільною кригою покрилися дороги на Рівненщині. Більшість траси тротуарів не посипані. Аби пройти пішохідним переходом, людям доводиться виконувати акробатичні трюки. Водії на слизькій дорозі теж змагаються вправності. Авто на літній гумі просто влітали в кювети та відбійники. Рятувальники працювали з опівночі і до ранку. Впродовж минулої доби співробітники служби порятунку Рівненщини 7 разів виїжджали для надання допомоги водіям транспортних засобів. Водії не могли впоратися з керуванням через ожеледицю і в основній масі більшості випадків опинялися в кюветах або перегороджували траси, або знову ж таки десь в'їжджали у відбійники. За добу сталося десятки ДТП. Водії нарікають на погану роботу комунальних служб, але ті кажуть, працювали всю ніч. Дороги були оброблені всі. Там, де потребувалось, була і оброблялося двічі, тричі, п'ять разів, скільки того потребувала ситуація, обробляла дороги найбільш концентрованою сумішю, фактично чистою сіллю. Так, вона розтоплювала лід, розтоплювала ту лідну шкоринку, але вже там 40-50 хвилин, година, знову наново нападав дощ, намерзав. Не обійшлося і без трагедії на дорогах. Двоє чоловіків загинули у Дубровицькому районі. Їхнє авто злетіло зі слизького мосту і впало в водойму. Найкращою була ситуація і в Волинській області. Там також через ожеледицю сталося багато аварій. Поліцейські та рятувальники закликають водіїв бути обережними, без потреби не виїжджати. Погіршення погодних умов прогнозують і на цю ніч. На додачу до ожеледиці синоптики обіцяють снігопади. Жанна Дучак, Снежана Сидорук, Зіновій Автонас, Микола Василюк, подробиці телеканал Інтер.